Багато друзів. І щоб теж твої мрії збувалися. Всі-всі-всі, які ти собі хочеш. Відкривай, відкривай, Бузю. Тримай. Так, Ілюсик. Не руками, не рукавом. Ільку. А мені хто побажає? Я побажаю. Ти мені побажаєш. Давай, ти будеш бажати, а я буду годувати. Ти зуби мені не повибивай. Я думаю, що він тепер все і хотів. Бажаю відразу, щоб ще одна щелепа запасна була. Так, о, я тобі здоров'я бажаю. Я сяду. Зубів тобі бажаю, щоб ні одного менше. Тільки більше, мов. Був мудрості, може бути, але щоб не заважав цей зуб мудрості. І тобі такої сили і витримки до от цих такого міцного командувати. І до тебе, теж команд. А до мене мудрості. До мене мудрості, так. А покомандувати? Ну, якщо ти мудрого зумієш, я не проти. Так, тільки що тобі вибрати тут? Хочеш лишити? Кривай ротик, не кривай. Ти такий кілько щось. Дякую. Ой. Вона класна моя. А я тобі не кладу. А, он сам хоче. Власних персони. Повну ласку. Гелія. Я тобі дала серветку? О, ну дякую. Це мало? Я собі ще подхожу. Я знаю. Це забагато. Татові не може бути забагато. Тато... Якщо йому не може бути забагато, якщо... Це вже не половина. Не цей. Не ладуй. Ну все, досить. Не ладуй, так. Все, досить. Ще в інші хочеш. Куди ми покладемо? На перегорну. Це і так атомів стіле дуже багато. Дякую. О, вина нести? Несу. Знову! Узвар! А, узвар! Узвар! Узвар із того фруктів!